19 січня православні та греко-католики відзначають водохреща. За старовинною традицією цього дня чимало хмельничан готуються зануритись в крижану воду, адже вважається, що хрещенська вода приносить духовне і тілесне здоров'я. 17 січня вранці розпочалась робота з облаштування місць для купання. Працівники комунального підприємства по зеленому будівництву і благоустрою міста уже вирізали бензопилою ополонки та встановили хрест з льоду. Аби святкове купання було безпечним, хмельницькі рятувальники розповіли хмельничанам про основні правила поведінки на воді. Цей день перше, що купатися у спеціально облаштованих місцях, у воду заходити не раптово, не окунатися, не пірнати, поступово. В воді перебувати не більше 10 секунд. Після того, як вийшли, обтерлися, оділи теплий одяг, не вживати алкогольних напоїв. І не допускати дітей без нагляду дорослих. Рятувальники розповіли, спеціально відведених місць для купання на водохреще цьогоріч облаштували 5. 4 з них біля аварійно-рятувальної станції і одне на протилежному березі поблизу кафе «Малібу». Та, як показує практика, не всі люди прислухаються до порад і купаються у водохреща, де заманеться. Тому продемонстрували, яким чином краще вибратись з води. За словами досвідченого водолаза, якщо ви провалились у воду, то вилазити потрібно в тому ж місці. Ні в якому разі не плисти до протилежної сторони криги. Опинившись на льоду, повсти або котитись до безпечного місця та чекати на допомогу. Кричать, свистять, надіються на допомогу. Якщо ж ви побачили, що хтось провалився у воду, одразу телефонуйте у швидку, а тим часом надайте людині першу домедичну допомогу або покличте рятувальників. У місці святкування водохреща буде організовано пункти обігріву, роздягальні, а також можливість зігрітись гарячим чаєм. Аби мінімізувати ймовірність нещасних випадків, тут цілодобово чергуватимуть рятувальники. У разі потреби нададуть медичну допомогу. Вікторія Земба, Сергій Криштопа, головні новини Хмельниччини.